І знову всім доброго ранку. Повертаємось у нашу ранкову студію. І, дівчата, зараз буде дуже важлива тема для нас, а можливо, навіть і для ваших чоловіків. Тому що сьогодні, 27 січня, відзначають Всесвітній день годування стідженим молоком. Так, досить неочікуваний день, проте, ви знаєте, історія його, як виявляється, ще була задавна до нашого з вами появлення. І сьогодні будемо розбиратися, чи це нормально, чи ні, і чи слід зараз повертатися до цієї практики. Інформація, яка зараз пролунає, Ангеліна, ти можеш просто записувати, тому що все ж таки важливо для тебе знати, це в майбутньому корисно це чи не корисно, тому записуй. Для наших телеглядачів я нагадаю, що можна буде потім подивитися на нашому YouTube-каналі. І ми сьогодні запросили лікаря-мамолога Юрія Марченка, який допоможе нам розібратися з цією темою. Доброго ранку! Добрий ранок! Доброго ранку! Добрий ранок! Доброго ранку! Ви знаєте, давайте спочатку спробуємо зайти з цієї теми, що є жінки, які підтримують грудне годування, є ті, які не підтримують. На вашу думку, як лікаря, чи нормально це, якщо жінка відмовляється годувати груддю? Якщо жінка відмовляється від годування з собственного, власного бажання, то це не є добре. В першу чергу для самої жінки. Чому? Тому що грудне вигодовування, воно попереджає низку важких захворювань. Тобто є профілактику, як рак молочної залози, рак яєчників, рак ендометрія, профілактика мастопатії і утворення молочної залози. Це якби жінка собі робить недобре. Відповідно, вона відмовляється від зв'язку з дитиною, тому що це не просто харчування, а це зв'язок психоемоційний, емоційний зв'язок з дитиною, інтелектуальний, тому що під час годування це не дитина не тільки отримує білки, жири і вуглеводи, вона отримує і зв'язок з мамою, що дуже корисно на майбутнє. Тому що є дослідження, які довели, що діти, які не отримували грудне вигодовування, від мами не було цього зв'язку, то вони слабкіші інтелектуально, слабкіші емоційно, слабкіші в фізичному розвитку, вони не захищені, тому що в молоці є антитіла, які захищають дитину. І ну, по низьким параметрам вони слабкіші, порівняно з дітьми, які отримували грудне вигодовування. Тому якщо нема протипоказів до грудного вигодовування, чи так стається, що буває, що і мами помирають в пологах, і дитина лишається без грудного молока, то відмовлятись свідомо не варто. Це ну, дуже велика шкода. А якщо ми вже говоримо про стіджене молоко, це якби як донорство, правильно? Так. Да. Стіжене молоко – це молоко, коли мама не може годувати, і через проблему, ну, частіше за всього, це проблема сосків аріоли. Тріщини, рани, втягнуті соски, пошкоджені, короткі, маленькі, тобто це деформація соска, і дитина просто не може взяти сосок і пройти весь акт ссання. От. Тому молоко стіджується, що є формою отримання білків, жирів, вуглеводів, харчування якісного, найкращого для дитини, але переривається цей психоемоційний зв'язок. Але якщо мама тримає дитину на руках і відбувається годування через там, пустишку, не пустишку, через бутилочку або через ложечку, це все рівно краще, ніж геть без грудного молока. Є ситуації, коли раніше використовували донорське молоко від іншої мами. Угу. Це теж хороша ситуація, хороша альтернатива штучному вигодовуванню. Тому що дитина отримує гармонічне харчування, те, яке для нього більш природне. Але в силу того, що ми живемо в сучасному світі, в якому дуже багато інфекцій, дуже багато захворювань, дуже багато моментів, і молоко, коли проходить через протоки навколо соска, навколо аріоли, воно не стає стерильним. Тобто, і дитина отримує флору не мамину, а флору іншої жінки. Тому в Україні на зараз донорство грудним молоком від другої жінки, воно вже не практикується. Хоча раніше така практика була суцільна, і мій брат вигодований моєю тіткою, тому що мама захворіла, була на хворобу Боткіна і не могла на цей час годувати.
От, перехворіла, мама підтримувала, стіжувалася, але не годувала. От, перехворіли, потім повернувся, мама повернулася до вигодовування власним молоком. А так була тітка донором. Абсолютно нормальна була практика. А не візьме собі ДНК, так як ми говоримо, з іншої людини? Чи не перейметься там характер, можливо, якісь певні моменти, коли все ж таки інша жінка дає своє молоко? Ну, дивіться, емоційний зв'язок є, тому що цей процес, він не може бути беземоційним. Це тільки жінки, які там, ну, геть не хотіли цю дитину, і не просто це формальність, нагодувати і все, і лишити ту дитину, далі займатися. А так, це дуже емоційний зв'язок. А якщо він не довготривалий, от, і жінка-донор або жінка, яка донорує молоко стижене, не вкладає в це більш ніж харчування, то, ну, якби нічого надзвичайного не відбувається. Наприклад, мого брата, він не став любити тітку більше, ніж маму. А скажіть, а от якщо ми це кажемо про жінку, яка може взяти на вигодовані дитину, а чи можливо якісь є варіанти, коли ти просто стіджуєш, та, ну, не знаю, якось це біологічно правильно зроблено, щоб потім це як в пляшечці давати дитині? Можна це таке робити в сучасному світі. Бізнес жінки, які народили, і в них дуже мало часу, і вони відразу майже там повертаються до роботи, але роблять акцент на те, щоб дитина не страждала і отримувала грудне вигодовування, то роблять такі акумулятивні запаси грудного молока, заморожують, і, на жаль, воно не може зберігатись тривалий час, от, не більше 2 тижнів. Після 2 тижнів воно то буде харчове пожирне, але не буде той користі, не буде достатньої кількості глобулінів, антитіл, які будуть захищати малюка від хвороб. Тому максимум на 2 тижні такі запаси можна робити. Mm-hmm. От. І, тобто, ну, вдома це реально? Да. І потім, коли дитина залишається там з нянечками, з бабушками, з іншими людьми, з татом залишається, то дитина отримує грудне вигодовування від мами, але не має емоційного зв'язку мами і дитини. Угу. А маю емоційний зв'язок з татом, наприклад. Да. А скажіть, будь ласка, а взагалі, от якщо у дівчини, у жінки немає цієї, ну, як би сказати так, природньої функції годувати груддю, це нормально, чи, ну, це трішечки треба переглянути своє здоров'я, можливо, це якісь проблеми? Розумієте, це нонсенс, казуїстика. Це не є нормальне, і це частіше за всього, коли до виконання основної функції молочної залози вигодувати дитину були якісь хірургічні втручання. Коли була велика молочна залоза і робили пластику молочної залози, і були пошкоджені протоки, і залозиста тканина була пошкоджена, і жінка не може фізично це зробити. Тому ж розмір молочної залози не впливає на кількість і якість молока. Тому сказати, що якісь моменти, вони, якісь, ну, причини такі вагомі, що жінка, це просто свідоме рішення. Відсутність молочної залози, ну, це хірургічна травма. Там жінка перехворіла на рак, і її видалили молочну залозу. Там одну, вторую, вона не може хворіти. В природі такого не існує, щоб, ну, не тече молоко. А тобто, буває, просто не розпочинається лактація. Буває гормональні якісь проблеми, що лактація не розпочалась. От це буває, да. А ось дивіться, щоб, наприклад, нам трішки попередити весь цей момент, наприклад, ну, жінка, яка планує стати мамою, вона також все ж таки хоче, щоб це відбувалося природньо. Чи, можливо, їй потрібно якось перед тим переглянути своє здоров'я, звертатися до лікаря? От тут якісь ваші поради. Обов'язково. Перед тим, як пара планує вагітніти, це свідоме батьківство, жінка має бути оглянута як акушером-гінекологом, так і мамологом на захворювання, які можуть бути в молочній залозі, на пухлини, на гормональні зрушення, на стан аріоли і сосків, на кількість співвідношення жирової і залозистої тканини в молочних залозах. Ведеться бесіда, як було у мами, у бабушки, скільки вони годували, чи годували взагалі, який час був, скільки годували вас, ну, як на майбутню маму. Жінки говорять, там 3 місяці, а що сталося, чому?
Угу. От, зникло молоко. А чому зникло молоко? Ну, перенервували. Там, або на роботі, або інфекційне захворювання, або якесь взагалі захворювання, і зникає молоко. І це також для нас такий пунктик, і ми парі кажемо, що в цей період, якщо у вас так було в родині, то ви також маєте берегти чоловікам, з чоловіками спілкуюся і говорю, ви маєте берегти маму, тому що якщо зникне молоко, це буде проблема і для вас також. Це розігріти молоко, це змість, це бутилки, це стерилізація, щоб було чистеньке. Ну, це набагато складніше, ніж грудне молоко. Ну, і, відповідно, нічого якіснішого і справжнього, і гармонічного, штучного немає. Mm-hmm. Яке б воно не було класне. Питання, яке хвилює, мабуть, всіх тих людей, які думають собі збільшити груди. Якщо збільшити груди, молоко потім буде чи все вже? Буде. Буде? Так. Да. Зараз сучасні технології, сучасна методологія аугментації молочної залози, тобто збільшення молочної залози, вона не затрагує залозисту тканину взагалі. Вона ендопротезування йде, аугментація ендопротезування йде під молочну залозу, тобто навіть під м'яз молочної залози, під великий грудний м'яз. І молочну залозу, залозисту тканину воно ніяк не затрагує. Ну, звісно, якщо жінка захотіла, маючи пропорції дюймовочки, вона захотіла собі там 5-6 розмір, то відповідно може бути компресія і гідростатичний тиск на залозисту тканину. Це може в майбутньому скластись на грудному вигодовуванні, на лактації взагалі. Але якщо все пропорційно, геометрично вираховано і прораховано, то не впливає абсолютно. Угу. А скажіть, будь ласка, взагалі, от ви розповідали про те, що там через 3 місяці може зникнути якби молоко. Воно через 3 дні може зникнути. Ага. А навіть і не розпочавшись. Лактаційний криз відразу після пологи йде перший лактаційний криз. От. І коли перші 3 дні молока майже немає. Тобто йде молозиво, точніше, молозиво немає. Потім йде фаза молозива. От, воно десь приблизно 7-10 днів йде. Ну, 7 тижнів, а потім перехідне молоко, а потім молоко. І ця фаза може не вімкнутись з тих або інших причин. Угу. Ну, важкі пологи, крововилив гіпофіз, буває та самий кесарів розтин, теж спричиняє іноді лактаційний криз, от, який не переходить потім в стан вимкнення іменно лактації. Дивіться, ми сьогодні все ж таки будемо трішки акцентувати на тому, що ми говоримо про стіжене молоко, і трішечки підсумувати наше інтерв'ю в тому плані, чи зараз у нас в Україні дозволяється, якщо дозволяється, то чи самим вдома, чи, можливо, кудись треба звертатися до лікаря, і взагалі, які основні пункти треба звертати жінкам, щоб контролювати роботу нормально своїх молочних залозів, щоб вони були здорові? Ну, тут відразу стіжене молоко від мами і не від мами. Якщо від мами, то питань немає. Якщо нема протипоказів з боку лікарів, тобто там мастит, гініні, якісь захворювання соска або ареоли, або шкіри молочної залози, то це основні протипокази, коли не можна годувати. Або мама приймає якісь ліки, які впливають на дитину. Або мамі там потрібно приймати, ну, хіміотерапію. Бувають такі випадки, коли у жінки рак той чи інша локалізації. От, то стіджене молоко просто не дається дитині. А факт стідження, він присутній для того, щоб коли мама закінчила, от, вона могла повернутися до грудного вигодовування дитини. От. І якщо ми говоримо про донорство, про молоко від іншої жінки, то в Україні на зараз воно заборонено. От, воно не практикується, тому що велика небезпека отримати якісь ускладнення для дитини від донорського молока. Хоча поодинокі випадки в режимі індивідуальної ініціативи, воно присутнє. Тобто домовляються там з родичами, якісь там рідні сестри, там двоюрідні, коли мають якісь, якщо немає ніяких захворювань і вони впевнені в друг другу, то особиста ініціатива присутня. От. А слідкувати за молочною залозою – це в першу чергу знати свою молочну залозу, не боятися її і не цуратися її. Тому що на питання, коли приходять жінки на огляд, я питаю, ви знаєте свою молочну, ви її трогаєте? Ні, не трогаю. Я говорю, ви її боїтесь чи як? Вона ж ваша. Знати її на типовість, на звичність достатньо. Для жінки це достатньо. Решту на то є спеціально обучені люди. Хай вони досліджують вже глибоко і послідовно.
А знати свою молочну залозу після менструації, перед менструацією, всередині цикла, як вона реагує на весь менструальний цикл, чи реагує, чи не реагує, болить, наливається, не наливається, на дотик, якщо вона така ж, як вчора, позавчора і третього дня, і тиждень, і місяць, і 100 років, от, то значить все добре. Для того, щоб виявити нетиповість, треба знати типовість. А типовість, воно, от воно у вас... Потрогали ручками. Ну, якщо сильно страшно, то можна цю місію покласти на чоловіка. Але якщо щось пропустить, то получить для ще. Непогані рекомендації для Ростового лікаря. Ну, слухайте, на позитивній ноті тепер знаєте, як слідкувати за нашим здоров'ям. Мені здається, знаєте, чому так відбувається? Бо раніше тому навчили, не казали, що це нормально. А ми намагаємося пояснити вам, що ваше здоров'я, як би то не звучало, у ваших руках, і все ж таки слідкуйте за станом своїх молочних залоз. А ми нагадаємо, що у нас сьогодні з такими порадами прийшов розповісти лікар-мамолог Юрій Марченко. Дякуємо вам. Друзі, ми ще раз дякуємо за те, що переглянули це відео і обіцяємо, що і надалі будемо готувати цікаву та корисну інформацію. Найголовніше, завжди будьте разом з нами у соціальних мережах та з 8 до 11 у прямому ефірі на телеканалі «Правда тут». We'll be right back.